Все. Слава Ісусу Христу! Вітаємо сердечно весь легіон Марії на Україні від імені Курії Київської. Сьогодні ми зібралися в Броварах на службу Божу і на вибори. І бажаємо, щоб Матір Божа всіх вас щедро благословляла, провадила до Ісуса. І щоб легіон Марії завжди був вірним таким слугою Ісуса Христа через Пресвяту Діву Марію. Дякуємо за цей дар Божий, який є в нас на Україні. І дякуємо за присутність сьогодні представника легіону Марії з Австрії, нашої сестрички Елізабет. Herzliche Grüße in die ganze Ukraine und nach Österreich. Wir sind hier in Kiew beim Treffen der Kurie. Herzliche Grüße an alle und Gottes Segen für das Wirken der Legionäre und der Legion Mariens. Нехай нас Господь благословить і береже в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава